Встречаются команды Prime и Гетман Киев. Состав команды Гетман Киев. Второй Блонский Дмитрий, 22-й Бондаренко Антон, 4-й Кардава Гиви, 10-й Колесник Максим, 1-й Криворучка Игорь, 3-й Мишкин Артур, 34-й Стасюк Валентин, 14-й Степаненко Александр, 8-й Суходольский Александр, 81-й Шестопалов Алексей. Состав команды Prime. 12-й Головатюк Роман, 2-й Дядин Максим, 1-й Капунов Максим, 5-й Литвин Денис, 9-й Лысенко Александр, 7-й Пидорин Роман, 13-й Струк Антон, 10-й Шалом Ярослав. Чего я так чая захотел? У меня мята. Просто у меня одна чашка. Да. Подожди, вот термос, наливайте себе. Так, Серёжа! Олег! Пані та панове, розпочався у нас поєдинок між колективами дивізіону Select Prime та Гетьман Київ. Отже, пані та панове, я думаю, знакова зустріч це у нас буде в дивізіоні Select. Це однозначно два лідери йдуть, команди, які поки що не втрачали залікових балів. Прайм і Гетьман Київ. Склад колективу Прайм в червоній формі в статусі господарів сьогодні. Роман Головатюк, номер 12. Максим Дзядик, номер 2. Максим Каплунов, номер 1. Денис Литвин, номер 5. Олександр Лисенко, номер 9. Роман Підорі, номер 7. Антон Струк, номер 13. Та Ярослав Шалон, номер 10. Удар зі сторони Головатюка. І що тут цікаво, два голкіпера, два капітани своїх колективів і Криворучко, він ще й тренер, якби, ну, граючий тренер. Напевно, що удар зараз міг бути перший забитий м'яч. Але окей, це вже вам потім розкажу. Давайте стосовно Гетьману Київ. Дмитро Блонський, номер 2. Антон Бондаренко, номер 22. Гіві Кардава, номер 4. Максим Колесник, номер 10. Ігор Криворучко, номер 1. Артур Мішкін, номер 3. Валентин Стасюк, номер 34, Олександр Степаненко, номер 14, Олександр Суходольський, номер 8 та Олексій Шестопалов, номер 81. Шалон, передач праворуч на Підоріна, Підорін прибирає. Шалон, Криворучка, Підорін знову в Криворучка. О, шалон, Криворучка переграв, удар! Удар зі сторони Дениса Литвина, вище воріт. І ось так от трошки покоцали Гетьман, ну, покоцали Криворучка, але Криворучко відіграв з достоїнством, з честю, і м'яч зберіг. Шестопалов, передач на Колесника, Колесник на Шестопалова. Кидання вперед, Підорін з м'ячем, Підорін. І дав на Шалона, там ледве в Криворучка не влучили, удар був зворота. Криворучка, Шестопалов з м'ячем, Шестопалов праворуч, Шестопалов, ні, не вдалося, Шалон. Шалон з м'ячем. Шалон. Ну, передача. І заблоковано. Назад. Головатюк. Підорін, можливо, піде в обіграш. Підорін праворуч. Бондаренко. Не точна передача. Удар і дорі. Головатюк сідає, на полі з'являється Антон Струк. Струк. Шалон. Струк. У передач праворуч. Удар від воріт. Підорін з м'ячем. Шалон. Шалон на Струка. Струк.
Струк, Струк, заблоковано. Шестопалов. Шестопалов проти Підоріна. Аут. Заміна відбулася у гетьмана. Нова четвірка з'явилася на футбольному полі. Гібі Кардава. Аут. Раз. Два. Кардава. Струк. Струк, ну Струк з м'ячем. І проводить, просто супроводжує м'яч до виходу в аут. Каплунов. Струк. Струк. На протилежний фланг переводить. Поки що 0-0, але всього лише 5 хвилин пройшло. П'є Підорін. Ось зараз Рома з м'ячем. Підорін зміщується в центр, віддає на Шалона. Шалон в дотек на Литвина, але Литвин от на цю передачу чомусь не пішов. Вирізав на Кардаву передачу, не точно. Струк. Струк з м'ячем. Струк. Праворуч. Знову на Струка. Струк. І пас. Каплунов на місці, нічого важкого. Струк. Все, стоїм. Антон Струк. Шалон. Шалон. Кардава. Праворуч. Центр і в дотик намагалися стіночку обігратися. Те, щоб дуже хорошо вийшло, але вже маємо, що маємо. Передач праворуч, Підорін. Підорін, Шалон. Шалон повз ворота. Криворучко. Дає в центр. Праворуч. Знову праворуч. А Шалон не перехопив. Кардава. Опа, і подивіться, гетьман перехопив ініціативу в плані контролю м'яча. І поки що Прайм збити їм цей темп не може. Струк. Струк праворуч. Знову в дотик, непогано назріває атака, можна би було прострілити. Ось і простріл, і це кутовий. Струк пропустив. І Струк віддавав цю передачу, але не вдалося. Кардава. І Строк з м'ячем, Строк. Ліворуч. Струк з гострого кута, удар повз ворота. Пас. Нову передача, Шестопалов. Шестопалов з м'ячем. Топалов праворуч. Нову. І удар, ні, криворучка виходить на випередження. І
Колесник. Праворуч. Струк. Рук праворуч. Зядик. Віддав зядик на Лисенка. І пас назад. Знову струк. Тепер уже Прайм контролює м'яч. 10 хвилин на забитих м'ячів ми поки ще не побачили. Удар в криворучка. Шестопалов. Аут. Нового. Шестопалов. Стопалова пресингує. Денис Литвин. І що зробить? І Олексій. Олексій Шестопалов з м'ячем. В центр ні. Прочитали його. 2-1 вихід. Можна віддавати. Не вирішив пробити. Це гол. 1-0. І Прайм виходить вперед. Шестопалов. Колесник. Колесник. Струк. І 1-0. Ось так от Прайм вийшов вперед. Ми подивимося, що буде далі. Як гетьман буде комбочити в дизіка передачі на Підорін. На Підорін шалон. Це 2-0. Зав'язка Підорін шалон. Я думаю, наробить ще багато кіпішу. У Лізі Селек. Шалон Ярослав. Діло ще 2-0 в пользу Прайм. І це, похоже, перший серйозний суперник для гетьману у цьому сезоні. Стопалов. Лон, струк, видряпали м'яч, Підорін, струк з лівої повз ворота. Криворучко. Шестопалов. Колесник. І пішли в пресинг Прайм. Аут. Шалон. Підорін. Новий пас. Струк. І це не точна передача. Отже, пані Тимонова, нова четвірка з'являється у Гетьман Київ, і поки що нічого не ясно. Ну, 2-0 якби Прайм попереду, але всі тут камбеки можливі. Це футзал. Стасюк. І що? Стасюк. Контролює м'яч, але шалон м'яч зберігає, шалон на струка, струк, криворучко рятує свою команду знову. Кутовий для Прайма. А ні, не кутовий, перепрошую, аут. Підорін з м'ячем. Аут. Ні, тайм-аут. Гетьман Київ. Гетьман Київ.
туда, поставлю туда. Отже, пані та панове, продовжується у нас зустріч між колективами «Гетьман Київ» та «Прайм». Кардава, назад. Стасюк, закидання вперед. Струк. Аут. Суходольський. Аут. Стасюк. Підорін біжить його просингувати. Стасюк йде назад на Криворучка. Криворучка м'яч просто виносить. Підорін, Підорін, Роман. І що це? Це буде аут. Аут на червоних. Струк. Струк. Удар. І це 3-0, пані та панове. На 15-му минуті зустрічі Підорін, Роман. І схоже на те, що гетьман не може оказати достойний супротив такому колективу, як Прем. Праворуч. Кардава. Кардава рятує свій колектив. Каплунов, Шалон, ні, до м'яча не дістався. На своєму зміна буде. Удар по ворота. Головатюк. Підорін. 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 Криворучко реагує. Струк, удар. Знову Криворучко. У Криворучка сьогодні буде дуже багато роботи. На Струка. Струк з льоту. Шалон. Шалон. 4-0. Це 4-0. Шалом Ярослав оформляє дубль. Зараз становиться 4-0 в пользу Удар повз ворота і відкладений фол для Прайму. Прайм, це перший команда фолу. Аут. Новатюк, Струк. Струк праворуч. Закидання. І що? І? Значить, Шестопалов. Шестопалов. Дядик, дядик, дядик віддав передачу. Удар
але заблоковано. Заблокований удар від Романа Головатюка. Струк знову вище воріт. 2,5 хвилини до завершення першого тайму. Праворуч. Знову Бондаренко. Шестопалу п'ятою струк. Головатюк розвернувся. Шестопалу. Фол. Фол зі сторони Гетьман Київ. І що придуманні цікавий? Що має розказати Ігор Криворучко на перерві своїм підопічним для того, аби вони кардинально змінили гру, бо так надалі грати не вийде, якби прайм наколоти ще голів 8. Дуже-дуже сильні. І зараз от спочатку все було більш-менш неясно, так, а от зараз зловили кураж. Передач праворуч. Удар. 5-0. Це розгром. Ну, я, чесно кажучи, не думав, що буде настільки сильно. Лисенко Олександр на 15-й минуті робить чорт 5 в пользу Праги. Що це буде настільки сильно? Шестопалов. Одна хвилина до завершення першого тайму у нас залишається. І поки що тотальна перевага прайму. Удар, криворучка, не вдалося приграти, удар, і, як зараз не залетіло, це просто кошмар. Перегру на себе передача, 30 секунд до завершення. 30 секунд у нас до завершення. Криворучко, закидання, струк, черкнув кутовий. І не черкнув, а мені здалося, що було, ну окей. Суддям в будь-якому випадку винніше. Пас вперед. Дядик. Струк. Ну, пані та панове, завершується у нас перший тайм зустрічі між колективами Гетьман Київ та Прайм. 5-0 попереду Прайм. Зараз чаю вип'єш, соплі розтануть. Чай. Мяти і соплі. Пані та панове, продовжується у нас зустріч між колективами Гетьман Київ та Прайм. І не знаю, що Криворучко зараз сказав своїм партнерам по команді і підопічним, але треба щось робити, так? Треба щось думати, бо... Бо якось все дуже-дуже печально, я би так це назвав, для колективу у світло-світло-зелено-ядючій формі. Валік, приклейся к нему, приклейся. Дима, уже за фуром. Підорін перехопив, подивіться, Підорін перехопив повз ворота. Підорін пробив повз ворота. Криворучко. Праворуч. Шалон, праворуч. Головатюк, шалон на Головатюка, Головатюк. Головатюк на Підоріна. Подивіться на цей м'яч, і це 6-0. Ні? Влучив криворучка, не зараховано. Варіант
Кнопка! Я не понимаю, что вы говорите. Уже понятно, новый гол на зарах. Отже, продовжить у нас гра, гол не зараховано. Підорін, праворуч, Головачук. Шалон, один на один, Шалон, повз ворота. Шалон, на Підорін не встигає нині, не встигає. Праворуч. Знову. І тут Каплунов, Головатюк, Підорін. Підорін з м'ячем, Підорін. Шалон з м'ячем на Підоріна. Підорін, Шалону якусь промік дати передачу. Шалон не забив такий момент. Але просто подивіться на майстерність Романа, який віддав таку передачу на Ярослава. Поразна. Каплунов. Каплунов, кидання в центр на Шалона. Шалон, передача. Ні, такі зберегли Головатюк. Шалон. Аут для Прайма. Закидання. Аут. Не точно, неправильно вів. Неправильно був введений оцей м'яч. І що, Каплунов. Каплунов з м'ячем, закидання, Підорін. Дорін повз ворота. Пас назад. Шестопалов. Подаренко. Удар. Повз ворота. Каплунов. Головатюк. І проба прострілити. Шестопалов упав, десь ногу підвернув. Підвівся Бондаренко, Струк. Аут для Гетьман Київ. Ні, вже аут для Прайму. Головатюк. Окей, ближче. Ближче пішли зараз гравці Гетьман Київ. Гається запресингувати. Аут. Знову неправильно вів. Знову неправильно був введений цей м'яч. І знову відправимо. Ні.
Назад. Криворучка. Бас центр. Знову. Строк, строк, строк. Розвертається строк. Я не граю. Кутовий. Рух завантажує і де удар. Аут. Вас назад, Головатюк. Струк. Бондаренко. Бондаренко. Аут. Струк. Строк. Аут. Пас назад. Шестопалов. О, пас. Фол. І це жовта картка. Це жовта картка для 9-го номеру Прайму. На 29-му матчі. 9-й номер колективу Прайму Лисенка Олександр. Для Олександра Лисенка. Раз назад. Кардава. В дуатах зіграно Дзядик. І Каплунов на місці. Струк. Струк з м'ячем. Струк. Праворуч. Дзядик. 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 І в центр тут Кардава. Кардава на перехопленні. Зараз може бути контрвипад зі сторони гетьману. Струк. Криворучка. Який сейв. Ви подивіться. Струк. Струк. Праворуч. Що? Що? Вище, Артур. Вижимай, Артур. Ой, дівчинка. Давай. Спроба пробити. І зараз у... Попав. Давай, давай, давай. Вже попав. Праворучка. Попав. Кардава. Струк. Кардава. Розвертається. Кардава. Зараз може бути... З Каплуновим, ні, повз ворота. Діві, змістись туди, що ти в бровку уходиш, ти один вискакує. Що, Діві, вишикуй, Діві, сніму. Вижимай, Артур, не давай тримати. Що? Закидання вперед. Ну, дивіться, залишається 9 хвилин, і гетьман Київ, треба забити 5 м'ячів для того, аби... Що? Того, аби рахунок зрівняти. Саня, Саня є, є Саня. Дзядик. Дзядик обіграв, дзядик, дзядик віддає на Струка, Струк. Дзядик. Криворучко, криворучко сьогодні просто, просто монстр. Просто монстр, не даремно. Криворучко, 4 гола спас точно. Спас. Гір, пані, гір, пані. Спокойно, рукою спину, толчок, поставь пол. Фол для Прайму. Федорін. Праворуч. Шалон. Шалон. Тут Струк. Струк. Шалон. Рожевський. Колесник. Раз! Два!
Колесник, праворуч. Знову колесник. Що зараз буде передача? Колесник вище воріт. Закидання. Колесник головою. Струк. Шалон. Шалон віддає назад. Нова передача. Шалон. Шалон. Струк. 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 Струк з м'ячем. Струк. Шалон. Головою на Підоріна. Підорін. На Шалона. Це 6-0. Це чарівно. На 34-й минуті встречи Шалон Ярослав оформляет хет-трик. 16-6-0 в пользу Шалона. Фол зі сторони Прайму. Четвертий командний фол Прайм. Стопалов прибрав Каплунова. Каплунов уже був на спині. І пробив, але пробив не точно. Струк. Струк зараз м'яч втратив. Ні, таки спромігся віддати на Підоріна. Підорін. На Шалона. Шалон. Алон, тут же Стопалов. Ні, під Шалон м'яч відібрав. Шалон. Центр, ну. Перехопили. Струк. Струк з м'ячем. Аут. Підорін. Підорін з м'ячем. Підорін. Підорін. Колесник. І... аут. Ні, не аут. Колесник зберігає, зберігає м'яч. Спроба пробити заблокований удар. І в Шалона влучає Каплунов. Ось тут от... небагано. Каплунов. Шалон. Шестопалов. Воруч. Колесник. Колесник. Колесник! Вище воріт. Закидання Підорін. Підорін. І 5 командних фолів у... 4 минути осталось. У колективу Прайм. Треба, треба подумати. 3. Аут. Струк. Струк. На Шалон трошечки не дістався. Мішкін. Кардава. Праворуч. Підорін. Праворучко. Кардава. Кардава. Струк, Шалон. Шалон розвернувся. Ні-ні, м'яч втратив тут Криворучко. Криворучко в кидання. Мішкін.
Артур Мішкін, Мішкін. Мішкін. Пробує ТП Дорін. 3 хвилини до завершення. Ну, я думаю, тут уже все ясно. Шалон зараз, можливо, зробить рахунок 7-0. Ні. Мішкін. Мішкін. Шалон. Шалон з м'ячем. Шалон. Шалон праворуч. І Федорин забиває. 7-й м'яч. Обратите внимание, 7-й номер, 7-й гол. На 38-й минуте встречи Федорин Роман оформляет дубль. Сейчас становится 7-0 в пользу Украины. Ну, не такого, чесно кажучи, я очікував від колективу. Від колективу «Гетьман Київ», але маємо те, що маємо. Якби команді «Ігоря Криворучка» слід просто серйозно задуматися і, можливо, додати ще більше зусиль наступні рази і сподіватися на те, що так само десь обріжеться «Прайм» і десь втратить залікові бали. Бо зараз поки що хлопці виглядають як, на мою думку, однозначні фаворити. Цієї ліги зараз, ліги Селек на даний момент. Звісно, не можна ще списувати з рахунків КММ ДФС, так? КММ ДФС у них є також свої лідери, є Михайло Білозуб, який грає в Терекон, який чемпіон Суперліги, Тар, і якийсь срібний призер Золотої ліги. Є ще у них не Євген Ернберг, також дуже потужний гравець, але в цілому мені здається, ну мені принаймні зараз так здається, за рівнем Прайм трошечки сильніше буде. Федорин набирає швидкість, Федорин на Шалона. 8-й номер. Не 8-й номер, це 8-й гол. Просто розгром. Просто розгром. На 39-й минуті матча Шалон Янислав делає счет 8-0 в пользу коллектива Прайм. Головачко. Шалон. Неточна передача на Дзядика. І розвернулися праворуч на Кардаву. Кардава, Шалон. Федорин. Федорин праворуч. Шалон. І цього разу вже на Федорина. 9-й м'яч. І 4-й фол для. Федорин Роман. Делать счет. 9-0. Кардава. 15 секунд. Ну, я думаю, все ясно. Заслужені 3 залікових бали для Прайму. Кардава. Вийшов свого опонента Кардава. Кутовий Ніка планував на місці. 3 секунди. Пані та панове, завершується у нас гра між колективами. Прайм та Гетьман Київ завершується з рахунком 9-0. Перемагає Прайм. Максим Каплунов, капітан колективу «Прайм». Ну, минулого разу сказали, що не будете розслаблятися, будете налаштовуватися. Ну, налаштувались розгром фактично одного з найбільш сильних суперників Лізі Селект. Прокоментуйте. Добрий день всім уже. Хотів сказати утро, але добрий день. Як прокоментувати? Настраювались, розбирали ігру «Гетьмана». Ну, в принципі, ребята виконали всі установки перед ігрою, які були зроблені. Відповідно, результат на табло. Ще вам грати проти однієї команди, проти Київської міської митниці, в них також всі перемоги, одна ніч, як і у вас. От не думайте, що зараз внаслідок такого розгрому ваші хлопці трошки підрослабляться, не знаю, зірочку зловлять? Як я вже говорив, у нас на кожну ігру ми настраюємося. Понятно, після там счету 5 починається, може, десь куражиться. Ну, по крайній мірі, до 5 є установка не розслаблятися. Що стосується одного із ключових наших конкурентів, команди митниці, або таможні, як правильно, да? Могу сказать одно. Наводим справки, смотрим игру. Ребята квалифицированные, ребята будут играть на опыте. Я не думаю, что это будет супер динамичная игра какая-то, но тем не менее, как отмечают остальные соперники, там надо бить, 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 да вот что-то залетит. Ну посмотрим. Это будет игра. Ну, я зрозумів вашу позицію. Ну, тоді я вас вітаю з такою важливою перемогою і бажаю вам удачі в наступних поєдинках. Спасибо, хорошого дня.